Проник до помешкання через вікно, знайшов сейф, розрізав його та викрав гроші, золоті ювелірні вироби. Так діяв зловмисник у будинку 61-річної жительки Шостки, поки останньої не було вдома. Співробітника карного розшуку нашого управління встановила 45-річна шостинця, який обґрунтовано підозрюється в скоєнні крадіжки житла місцевої мешканки. Загальний збиток по крадіжці складає майже 1 мільйон гривень. Сили нашими співробітників за місце мешкання фігуранта були проведені санкціоновані обшуки, під час яких знайдені та вилучені речові докази причетності чоловіка до скоєння цієї крадіжки. Наразі слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру в скоєнні злочину, передбачена частиною 5 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Також поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до скоєння інших подібних злочинів на території Сумщини.